Безвісти зниклого таксиста знайшли мертвим. Про те, що зник її син, до поліції повідомила мати. Правоохоронці розпочали розшук. Через деякий час покинутий автомобіль знайшли поблизу села Здовбиця з Долбунівського району. Неподалік лежав і його власник, він був мертвим. Наразі вбивцю розшукують. На місце події прибула слідчо-оперативна група, яка виявила автомобіль BMW, на якому таксував 31-річний житель Рівного. Неподалік легковика у полі знайшли і тіло чоловіка із ножовим пораненням грудної клітки. Знаряддя вбивства, закривавлений ніж, лежав поруч. Поліцейські розпочали досудове розслідування за фактом умисного вбивства за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють особу зловмисника та усі обставини цієї події.